Гомельскі мікрорайон Кльонковський молодий во всіх відносинах. Тут шмат молоді, для якої він, по сутності, і узводився. Ще під час будівництва дому у некоторих дворових територіях усталявали дитячі гульняві плясоки. Але на всіх їх не хапіло. Гэтую проблему вирішили виправити жихари некольких домов по вулиці Чачерской. Спочатку вони собрали гроші, причим нейкой конкретной обов'язковой суми не було. Нехто давав 10 рублів, нехто 50. Недостатковые сродки видаткувала фабрика «Спартак». Работы по добраупорядкуванні выконали работники комунальных предприємства «Центральне». По сутності, гэты дитячий городок – приклад того, як сумесними намаганнями можна робити добрые справи. Хотів би призвати жителей посмотреть ще раз, скажем так, прийти отдельно, посмотреть, изучить, скажем так, опыт. Ми готові поділитися со всеми і будемо, скажем так, пропагандувати опыт комітету територіального общественного управління Кльонковський по тому, як треба благоустраювати дворові території, зону відпочинку, скажімо так, ну, возле свого жилья. Відкриття дитячої плясовки у мікрорайоні Кльонковський переутворили у свято двора. Тут і димова кухня з почастунками, блинами і варенням. І навіть майстер-клас від супрацовників обласного управління Міністерства по надзвичайних ситуаціях. Дітям, яких вельми шмат, таке свято, відавочно, подобається. А у комітеті територіального громадського самокерування уже огучують плани по дальнейшому добропорядкуванні дворової території. Планируем дальше расширить немного площадку. Дальше же мы планируем в той школе запустить папа-зал. Вот. И также, я еще стою в дворовом рухе, мы планируем здесь тоже делать соревнования, дворовые фестивали и, возможно, футбол. Но для этого будем готовить площадки. Олесь Нюцюров, Ольга Коновалова, Сергей Лукашук, телерадо, компания «Гомель».